У Хмельницькому підбили підсумки творчого конкурсу «Марафон талантів Проскурова». Традиційно його організовують в кінці навчального року серед молоді, яка навчається у спортивно-культурному центрі «Плоскирів». Цьогоріч у зв'язку із карантином заявки учасників приймали онлайн. Відтак позмагатися міг будь-хто. Дуже приємно були вражені, понад 50 відеоробіт і досить таких потужних і якісних, так, і 49 учасників. Тобто деякі дітки приймали участь у декількох номінаціях. Найкращих визначали у чотирьох номінаціях – вокал, танці, спортивні досягнення та креативний відеоролик. За підсумками голосування конкурсного журі, у номінації «За кращий вокал» перемогу віддали десятикласнику Андрію Пенюшкевичу. Хлопець виконував пісню свого кумира Меловіна. Каже, обрав саме цього виконавця, бо його пісні технічно складні та емоційні. Looking for somebody, I'm crawling on the ground. Have no expectations, have no expectations. Пісня, з якою я переміг, це «Меловін» від Рила. Вона для мене є надзвичайно особистою, вона мене надихає ще з самого початку, сам мій кумир – це Меловін, і його пісні взагалі мене надихають, і саме його ця пісня, напевне, для мене найближча. У номінації «Спортивні досягнення» переміг Ілля Русін. Хлопець здивував усіх своєю гнучкістю, акробатичністю та вмінням жонглювати. Ілля каже, спорт – вагома частина його життя. Він постійно експериментує, грає у футбол, баскетбол і навіть фехтує. Потім я знайшов фехтування, ну, мене тренер знайшов і почав займатися. Майже вже 3 роки займаюся і вже професійно. У мене є ціль поставлена, якою хочу добитися. А так, я капітан з школи з баскетболу, мені це дуже сподобалось. У номінації «Танці» перемогу здобула Елизавета Венгер. А от найкращий відеоролик для тіктоку відзняла Софія Добржанська зі своїм братом. Оксана Медведєва, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.